Командувач сухопутних військ пан Сирський розповів, що ворог в Бахмуті задіяв усі свої потужності і намагається повністю оточити місто. Бої йдуть на півночі, на сході, на півдні Бахмута. Ворог зазнає величезних втрат і вкотре відкочується без успіхів. І от що цікаво, в цьому ж зверненні Сирський сказав, що на деяких ділянках українські підрозділи вони мають частковий успіх. Володимире, якщо є змога, якщо ця інформація не нашкодить, чи можете ви нам щось от про цей частковий успіх розповісти? Ну, найближчі декілька днів тому дійсно загалом ситуація така, що наші побратими з 4-ї бригади Національної гвардії, які зараз виконують задачі, успіху ворога, про конкретні місця успіху зарано говорити, тому що все ж таки це та інформація, яка не потрібно розголошувати. Загалом те, що подіям ворога, те, що наші побратими нам розказують, те, що дійсно можна казати, у ворога він просто шаленіє від того, що незважаючи на те, що провели ротацію, частково з полігонів, частково з інших місць мобілізації привезли нових одноразових дешевих солдат, яких не довчили, яких там не навчили марширувати і ще щось робити. Незважаючи на це, ворог терпить величезні там втрати, несе величезні втрати на деяких ділянках. Його спроби штурмувати, просуватися зазнають фіаско. Ворог дещо змінив тактику, тобто це вже йдуть в більшості випадків навіть в переміжку і найманці. Це приватної цієї компанії блазня бункерного діда, так і мобілізовані одноразові солдати з різних частин, з різних підрозділів окупанта. Вони масово штурмують, великою кількістю несуть втрати, і їхня задача, щоб цей, знаєте, натиск був безперервний, тобто понесли втрати, вони навіть не забирають поранених, вони підносять боєприпаси, підносять нове поповнення і намагаються таким чином, що, власне, і на Бахмутському напрямку, що то не наші брати зі Збройних сил України повідомляють приблизно таку саму тактику ворог задіє і на Авдіївському напрямку. І загалом по всій ділянці Східного фронту, тобто Донецького фронту, по цьому всьому напрямку ворог компенсує свою нестачу в боєприпасах, компенсує свою нестачу в техніці або в техніці, яка швидко. Ми розуміли, як декілька тижнів тому 155-та бригада морської піхоти окупанта понесла величезні втрати в техніці через те, що вони просто намагалися колонами проїхати, проштурмувати, їх знищила наша артилерія, наші герої. І от через це, власне, ворог намагається все це компенсувати великою кількістю живої сили, великою кількістю піхоти, але несе величезні втрати. І тут, знову ж таки, треба говорити кожен день згадувати, кожен день дякувати нашим героям, які щодня по декілька разів на день відбувають ці страшенні навали ворога. По декілька разів на день. Ми не втомлюємося, власне, дякувати і підтримувати, і не забувайте донатити, власне, так, на Збройні Сили. А, Володимире, ще коротенько, якщо є інформація, от ви сказали про те, що Росія підтягує там резерви, які ще навіть не навчилися маршем ходити. А чи бачите ви, чи змінюється кількість боєзіткнень на вашому напрямку? На напрямку 4-ї бригади Національної гвардії боєзіткнення тривають щодня. На деяких напрямках деякі перерви відбуваються. В деяких місцях ворог бере якісь оперативні паузи, намагається концентруватися по одному напрямку і все одно продовжує нести. Тобто ресурси ворога закінчуються. Володимире, я вам дякую. Представте вашого побратима. Привіт передати наш побратим, герой пан Куба. Слава Україні! Героям слава! Власне, зараз і хотіли б ще скористатися можливістю, гвардія наступу продовжує готуватися, тому долучайтеся. Обов'язково долучайтеся. Володимире, я вам дякую. Дякую Кубі за те, що ви в нас є, за те, що ви, наші захисники, працюєте для нас. До речі, класний шеврон я у вас помітив на грудях з позивним «Сонечко». Ну, це прекрасно. ЗСУ «Наші сонечки». Дякую вам.